Недостатнє фінансування господарської діяльності залишається однією з проблем, які призводять до більшості конфліктних ситуацій в закладах освіти. Наприклад, відсутність миючих та дезінфікуючих засобів може призвести до небезпечних ситуацій, таких як виникнення та поширення захворювань серед дітей. Це проект «Шкільне питання». І сьогодні ми дізнаємось, чи забезпечені заклади освіти Кривого Рогу миючими та дезінфікуючими засобами. 19 грудня 2018 року Департамент освіти міста своїм наказом номер 344 затвердив норми використання дезінфікуючих, чистячих та миючих засобів для закладів освіти. Перед цим вивчали законодавство, досвід в інших містах країни та реальний стан використання цих засобів в навчальних закладах міста. Розраховують кількість миючих засобів за урахування кількості дітей, загальної площі приміщень, туалетами та їдальнями. Ці дані необхідні, бо періодичність миття та дезінфекції всіх приміщень згідно санітарних норм різна. До напрацювань цих розрахунків долучилися представники громадських організацій «Основи свідомості» та «Red Hub». Гроші на забезпечення учбових закладів миючими засобами заклали в кошториси на 2019 рік. Тож питання мало б бути вирішеним. Натомість батьки й далі продовжують скаржитись на необхідність закупівлі миючих засобів для закладів. Найчастіше йдеться саме про садки. Тому ми вирішили відвідати декілька з них у різних районах міста, щоб дізнатись, чому миячого не вистачає. Першим ми відвідали дитсад номер 259 Саксаганського району. Згідно з кошторисом на 2019 рік для закладу на придбання миючих засобів заклали 17 339 гривень, для придбання медикаментів та дезінфікуючих засобів – 1 981 гривню. Проте цих грошей вистачило не на все, рідини для підлоги немає. На 1.09 у нас був великий залишок цих миючих засобів, тому що ми не встигли ще використати до 1 січня 2019 року. На протязі року ми доотримували ще миючі засоби, яких нам не вистачило. Ми доотримували мило рідке, ми доотримували миючі для посуду, ми доотримували засіб чистящий. На сьогоднішній день існує у нас ще залишок порошку прального, існує залишок миючого для посуду, чистячого для посуду, відсутня рідина для підлоги. Зі слів завідувачки закладу, не вистачило засобів з дезінфекції, тому вони протягом року один раз звертались до батьків за допомогою. Ті докупили для закладу 2 кілограми дезінфекції. Залишків виявилось небагато, але саме в ці дні заклади Саксаганського району отримували закуплені засоби в відділі освіти. В цілому ситуація із забезпеченням миючого в садку нормальна, тож необхідності докупляти за батьківські гроші немає. Далі 162-й садок Довгинцівського району. Згідно з кошторисом для закупівлі миючих для закладу закладено 5676 гривень, мила 1719 гривень, медикаментів та дезінфікуючих 5324 гривні. Насправді в цьому році наш департамент міста нашого дуже добре забезпечив нас миючими засобами і чистячими засобами. Тобто дитячий садочок наш забезпечений в повному обсязі миючими і чистячими засобами. Зі слів адміністрації, залишків їм вистачить ще надовго. До батьків звертатись за допомогою нема необхідності. І справді, все, що ми бачимо, слова завідувачки підтверджує. Пральний порошок, мило, чистячі в достатній кількості. Наступний садок номер 15 в Металургійному районі. Батьки вихованців закладу кажуть, що миючих та дезінфікуючих засобів не вистачає. Кошторис на миючі закладено 5370 гривень. На дезінфікуючі засоби 6361 гривню. На даний момент у нас недостатньо фінансування, тому що кошторисом там закладено трошки більше 5000. Але кожного року вже протягом ось там 3-4 років, поки дитина, ну власне моя, ходить в садочок, ми кожного разу вимушені збирати кошти саме на миючі, тому що немає в нас ні туалетного паперу, недостатньо ані мила для миття рук, ані засобів для миття посуду, ані господарського мила, прального порошку. І все це ми вимушені купувати за батьківські кошти. Щоб дізнатись більше про цю ситуацію, ми звернулися за коментарями до завідувачки садка. При можливості ми просимо батьків нам допомогти. Якщо в нас вистачає, є, звичайно, цього не потрібно. Ну, на даний момент трошки ми звернулися до них. Що на даний момент зараз чого не вистачає в закладі? От що, ну, на даний момент зараз запаси добре, є. Що закупляли, в якої кількості батьків? Ви можете? Ні, те, що батьки закупляли, це у батьків є. Знову ж таки, так. Вони подавали, все ставилося на приход. У металургійному відділі освіти говорять, миючих засобів закупили достатньо, але використали раніше, адже були масштабні ремонтні роботи. Заклади утеплюють, вікна замінюють, аби на здоров'я дітей це погано не вплинуло, усе миють та дезінфікують.
Дивіться, з розрахунку десь на 10 тисяч гривень по кожному закладу здійснюється закупівля один раз на рік. Є випадки, коли в певних закладах проводились ремонти, заміна вікон і деякі інші ремонти, тому певно в окремих об'єктах десь був певне додаткове витрачання цих моючих. Всі проблемні питання щодо забезпечення в відділі освіти обіцяли вивчити, щоб наступному році всього вистачило, а вже наступного тижня додатково отримають необхідні засоби. Наразі у нас укладена угода і вже наступного тижня заклади освіти додатково ще отримають миючі та дезінфікуючі засоби. Тож бачимо, департамент освіти доклав зусиль до розрахунку норм та затвердив їх для закладів освіти міста ще в минулому році. Але в деяких районах цих норм не дотримались в повному обсязі. Проте це вже відповідальність районних відділів освіти. Раджу керівникам закладів та батькам звертатися саме до них, щоб вони докупили необхідні засоби та врахували свої помилки при складанні бюджетів закладів на наступний рік.